попробовать, видите? Вот это вот все. Ну, он хоть немножко закрыл, но оно видно, что еще не то. Как сюда прилетело я. Пан Володимир показує, що сталося з його будинком після ракетного обстрілу. Вибиті вікна, зруйновані господарські споруди та пошкоджена автівка. І по криші хвиля пішла. Вон, бачите, неровності. От, пожалуйста. Дружина Володимира, пані Наталя, каже, 1 січня мала святкувати день народження та зустрічати Новий рік. Відтепер змушена підраховувати збитки. Мені сьогодні 50 років. Це друге, мабуть, рождення. Собиралися, чоловік шашличок замаринував, рибку хотів жарити. А тепер оце як я сиділа біля вікна вчора, а воно як жахнуло, я улетіла в другу кімнату. Вон все побито, вікна повреждені. У нас там, курочки в сараї, весь криша упала, потолок упав, все відпразнували день рождення. Нагадаємо, російські військові завдали два ракетних удари по Запоріжжю 31 грудня. Одна ракета влучила у житловий сектор. У результаті четверо людей травмувалися. Серед них дитина та вагітна жінка. Всіх з осколковими пораненнями ушпиталили. Нині стан вагітної жінки стабільний, вона продовжує амбулаторне лікування. В реанімації у важкому стані перебуває 62-річний чоловік. Також 14-річна дівчинка. Її стан середньої важкості. Міна осколкової уламки в обох голенях та нижній частині спини. Планом сьогодні перевести відділення хірургії. Рани обробляються, осколки видалені. Від ворожого обстрілу вщент зруйновані два приватні будинки, ще 20 – пошкоджені. Розбирати завали, окрім комунальників, прийшли волонтери. В день обстрілу, 31 грудня, таких було з півсотні. 1 січня залучили 20-х. Серед них і Євген Ельміндієв. Аби допомагати людям, чоловік пройшов інструктаж від ДСНС та отримав свідоцтво рятівника. Є група. І в групі пишуть, де треба руки, де треба допомога. І ну, в місті збираємося і їдемо на допомогу. Волонтерством почав займатися з квітня місяця. Я був місяць на окупованій території. Звідти виїжджав дуже-дуже довго з Васильівки. Я їхав цілий день з дітьми. І коли я там все побачив, приїхав сюди і зрозумів, що треба людям допомагати. Підводимо підсумки, яку потрібно будівельні, які матеріали потрібно додати. Перша черга у нас йде для тих домівок, які дахи зруйновані. Зараз ми виділяємо шифер, виділяємо плівку, виділяємо брус. Також самі завали, ви бачите, що ми розбираємо. Завтра, післязавтра, наступної черги будемо перекривати дахи людям. Поки ж будинки відновлюють, людям надали прихисток у пункті незламності, який знаходиться у місцевій школі, розповів голова Заводської районної адміністрації Андрій Баєв. Юлія Сенак, Дар'я Пасічник, Владислав Кещук, Андрій Варіонов. Суспільне новини, Запоріжжя.